8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. На Східному фронті за добу одне порушення режиму тиші. Біля Водяного противник обстрілював наших військових з протитанкових гранатометів. Українські бійці вогнем у відповідь змусили ворога припинити провокації. Докладніше про події на передовій розкаже Ігор Левинок. Дорога на війну, вона завжди непроста, а тут ще й погода додає складнощів. Дме такий пронизливий, холодний степовий вітер, дороги всі розкисли, тобто жоден транспорт тут не проїде і десь кілометрів зо три нам треба пройти пішки. Ось там, у тій стороні Дебальцево, а он на тому узгір'ї розташовані ворожі позиції. І от зараз вони якраз мають нас дуже добре бачити. Цю второвану ділянку дороги ворог прострілює, тож рух нею завжди ризик, кажуть військові. Але ми стараємося особо не висовуватися. Продивилися і зразу в укриття заходимо. А спостерігати за ворогом треба пильно. ОБСЄ звітує, супротивник накопичує важку техніку вздовж лінії розмежування. Ну, може і бояться, їм же ж пропаганда їхня розказує, що нам тут Європа передає все на світі. І противобункерні гранатомети, і джавеліни. Техніка з їхнього боку, вона накопичується. Взагалі-то в місті з цією технікою накопичуються фейки, які вони розповсюджують про ймовірний наступ, скажімо, з нашого боку, щоб було потім як виправдатися. І тиші на передовій немає. Щоб спровоцировати на ответний вогонь, подивитися, відкуди ми можемо вести вогонь. В окопах чоловіки, які колись мали цивільні професії. Киянин Артем – водій вантажівки, Сергій із Дніпропетровщини – фельдшер. Обидва пішли захищати Україну добровільно. За плечима не один рік війни. Війну додому не пустити. Якщо не варіант відновити поки державний кордон, якщо оборонна війна, то робити так, щоб вона далі не просувалася. Навіть дивишся на Світлодарськ, на той, що світиться. На ці міста і розуміє, що не зря ми тут стоїмо, що там люди хоч мирно живуть. Хай люди вірять, не просто вірять, а в них є всі підстави вірити, сподіватися, бути увіреними в тому, що ми якби відстоїмо. Тобто це наша земля, її так ніхто не віддасть. Не то, що не віддасть, а гризтимуть всіх будуть. Із Донецької області Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Олег Зубов. Новини, телеканал Інтер. Через нарощування російської агресії Литва домагатиметься постійного розміщення американських військ на своїй території. Про це заявив президент країни Гітанас Науседа. За його словами, це стало б найкращим посиленням безпеки та стримування, яке НАТО могло б надати не лише Литві, а й усьому регіону. Слідчі ДБР розглядають три версії трагедії на Південмаші у Дніпрі, де боєць Нацгвардії Артем Рябчук розстріляв товаришів по службі. Основна – неуставні стосунки. Серед інших – психічне захворювання, перебування в стані афекту та злочин з метою дестабілізувати ситуацію в країні. Я нагадаю, 27 січня внаслідок стрілянини на Південмаші загинули четверо нацгвардійців та одна цивільна людина. Ще п'ятеро зазнали поранень. Підозрюваний зараз у СІЗО, йому загрожує довічне ув'язнення. І далі до України і вкотре про дороги. Частина міжнародної траси, що з'єднує Волинь і Рівненщину, розбита вщент. Водіям доводиться маневрувати між вирвами і зустрічними авто. Найгірша ділянка пролягає селом Новоукраїнка. Взятися за її ремонт мали ще торік, але дотепер навіть проєкту не зробили. Чи довго водіям бити машини, з'ясовували мої колеги. Тут яма на ямі такі, що й не оминути. Машини ледве повзуть. У селі Новоукраїнка асфальтного покриття майже немає. Місцеві вже й не пам'ятають, коли цю дорогу капітально ремонтували. Може, ще така дорога є на Марсі. Я там не був. Убійство, що не дорога, а біда. Аби не лишити у вирві коліс, кермувальники виїжджають на зустрічну смугу. Так, 4 рази на день возить своїх пасажирів і водій рейсового автобуса «Луцьк-Дубно». 11 кілометрів цього шляху заледве проїжджає за півгодини. Бачите, що тут робиться? Проїхати не можна. Велике будівництво. Отак будують, як бачите. А пасажирам як там трястися по таких? Та нічого, сплять, засинають.
по дорозі їх заколисаєм, а там лудку розбудив і все нормально. Навіть не віриться, що ця дорога – частина міжнародної траси з Волині на Буковину. Тут інтенсивний рух. За день приїжджає декілька тисяч вантажівок та легковиків. Водії обурюються. Мовляв, об'їхати проблемну ділянку просто неможливо. Власні гроші розтягнули. Робити не хочуть. Ну, де така дорога? Відремонтувати цей відрізок траси шляховики мали ще торік. Частину полагодили, а сюди так і не дійшли. У службі автомобільних доріг нарікають на проєктантів. Ті за рік не спромоглися навіть документацію зробити. Ми розраховували оголосити тендер, закупити роботи і вже почати працювати там ще у 2021 році. І під це були навіть і гроші в постановах Кабінету міністрів. Але не маючи очікуваної вартості проєктно-кошторисної документації, на жаль, ми цього зробити не змогли. Та якщо спроєктувати великий ремонт на цій трасі таки вдасться, за роботу тут візьметься не раніше літа, кажуть у службі. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини, телеканал «Інтер», Рівненська область. Щонайменше 39 людей зазнали поранень внаслідок пожежі у будівлі фабрики з виробництва банкнот у Франції. 10 з них ушпиталили, здебільшого через отруєння шадним газом. Сталося займання у місті Шамальєрії. За попередньою інформацією, загорілося в лабораторії. Згодом полум'я перекинулося на дах будівлі. Що стало причиною пожежі, наразі невідомо. Для гасіння вогню залучили понад півсотні вогнеборців. Зрештою, пожежу ліквідували. До слова, щороку фабрика виробляє близько 2,5 мільярдів банкнот. Крадіжка століття. У Сполучених Штатах хакерів звинувачують у викраденні 4,5 мільярдів доларів. І це наслідки однієї лише кібератаки на біржу криптовалют. Хто її вчинив? Що загрожує шахраям? І чи вдалося США повернути ці величезні гроші? Про все знає Дмитро Анопченко. А коли американські ЗМІ отримали черговий прес-реліз, який щодня надходять сотнями, то викладена в ньому інформація спочатку лишилася непоміченою. Криптовалютна біржа Bitfinex, одна з 4 найбільших у світі платформ для торгівлі віртуальними грошима, обережно повідомила, знайшла діру у своїй системі безпеки. Біткоін-гаманці частини користувачів зламані. Ну, зламані так зламані, подумали журналісти, які пишуть про інтернет-злочини. Хакерськими атаками вже нікого не здивуєш, вони постійно стаються. І лише згодом зрозуміли масштаб проблеми, коли Міністерство юстиції зараз повідомило про арешт подружжя кібераферистів. І про те, що звинувачують їх у крадіжці 4,5 мільярдів. Так-так, саме мільярдів доларів. Спецагенти з відділу кіберзлочинності змогли розшукати і повернути більшу частину цих грошей – 3,6 мільярдів. Рапортують, що це найбільше в історії повернення криптовалюти, але виходить, що майже мільярд доларів десь розчинився. Атаку дистанційно вчинили хакери, які живуть по всьому світу. Але в центрі схеми – жителі Нью-Йорка Ілля Ліхтенштейн. Він має і американське, і російське громадянство, та його дружина – американка Хізер Морган. За даними ФБР, вони створили низку вигаданих персонажів, які начебто здійснювали легальні фінансові операції. А ще керували автоматизованою системою, що проводила тисячі транзакцій за короткий проміжок часу, аби в цьому масиві неможливо було простежити за переміщенням виграних коштів. На подружжя аферистів вдалося вийти. Спочатку знайшли їх онлайн, потім використали агентів під прикриттям. Затримали, привезли в суд, але Феміда виявилася надто доброю. Обох випустили під заставу, 8 мільйонів доларів на двох. Зважаючи, що після кібератаки цілий мільярд десь розчинився, це не так вже й багато. Подружжю тепер загрожує до 20 років за ґратами. А спецагенти з кіберпідрозділів США вкотре переконалися, якими вразливими є комп'ютерні системи, де оперують вже навіть не десятками і не сотнями мільйонів, а мільярдами доларів. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Книжку про те, як не допустити муровиці, видав Білл Гейтс. Засновник Майкрософту, каже, написав її, бо від пошести як явища слід позбутися повністю. Адже це серйозна загроза людству. За словами бізнесмена, у виданні є чіткі поради, як уникнути небезпеки хвороб загалом. Надійти у продаж книжка має вже у травні. Вона так і називатиметься «Як запобігти новій пандемії». Більше новин буде у випуску о 9:00. Тоді побачимося. До зустрічі.